Щойно ми закінчили перший в цьому році цикл тематичного удосконалення, виїзний, на базі Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Солом'янського району. В основному це були сімейні лікарі, яким саме паліативна допомога як предмет надзвичайно потрібний і надзвичайно ще незвіданий, можна так сказати, для них. І от сьогодні в виступах, коли по закінченню курсів, сімейні лікарі багато сказали, що наскільки вони одержали багато нової інформації, сучасної інформації. Чому? Бо все ж таки, скільки б ми не зробили в Україні хоспісів, паліативних відділень, центрів паліативної хоспісної допомоги, більше 80% пацієнтів, як у всьому світі, одержують паліативну допомогу, тобто завершують своє земне життя, все ж таки вдома, під наглядом сімейних лікарів. Тому то, що ми їм розказали про особливості паліативної допомоги, це, на жаль, немає ні в програмах медуніверситетів до дипломної освіти, ні в інших предметах, де, от скільки ми піднімали питання, що питання паліативної допомоги повинні викладатися на будь-якому рівні. І дуже дякуємо, будемо казати, керівництву нашої академії, що з 2014 року в нас на кафедру на суміжні цикли приходять вже інтерни, приходять лікарі-спеціалісти, яким це потрібно, бо згідно сучасних підходів будь-який лікар з будь-якою нозологією захворювання в термінальній стадії захворювання, в інкурабельній стадії захворювання повинен вміти надати паліативну допомогу. Так, це медичний компонент. Він проведе симптоматичне лікування, все, але ми ж говоримо, що паліативна допомога – це обов'язково має бути 4 складових. Медична складова, психологічна, соціальна і духовна. Тобто, і от тут сьогодні ми говорили, що сімейний лікар, надає медичний компонент, і як менеджер повинен забезпечити ще три компоненти. Він повинен організувати соціальну допомогу разом з центрами територіальними соціального обслуговування. Він повинен організувати психологічну допомогу. Теж бажано, щоб були в центрах, територіальних центрах були психологи. Духовну релігійну підтримку – це разом з священниками різних конфесій, за бажанням пацієнта. Тому оця, будемо казати, мультидисциплінарність між, я би сказав, відомчість і міжсекторальність паліативної допомоги саме і на наших циклах висвічується. І я скажу, що наша кафедра унікальна, бо у нас лікарі самих різних спеціальностей. Я, наприклад, організатор охорони здоров'я. У нас є медичний психолог і психотерапевт. У нас є фахівець, магістр соціальної роботи. У нас є фахівець епідеміолог ВІЛ-інфекція СНІД. У нас є фтизіатр. У нас є фахівець по якості життя, про яке дуже мало говориться на різних циклах, навіть при підготовці студентів медичних інститутів. Тому я вважаю, що отакі цикли саме виїзні, впродовж останніх років ми використовуємо, надзвичайно дозволяють розширити аудиторію, бо відправити 21 фахівця до нас на курси, звичайно, центр не може. А ми, прочитавши лекції, давши їм, кожен одержав на флешку, будемо казати, величезний роздатковий матеріал, який вони можуть опановувати вдома, який вони можуть використовувати для свого. Це, я рахую, надзвичайно важливо. Якщо в інших містах, то ми ще використовуємо методику дистанційного навчання і очно-заочні форми навчання, що частину предметів лікарі, слухачі опановують самі, і потім, як кажуть, на іспитах, на заліках ми про це з ними розмовляємо, і надзвичайно гарні результати. У нас вже розписані цикли. До жовтня наступного року, можете уявити, яка популярність, який інтерес до нашої кафедри.